17-річний ужгородець Арсен Біланич все дитинство мріє стати рятувальником. У нього в сім'ї не було пожежників, щоб захопити маленького хлопчика розповідями про боротьбу з вогнем. Однак це не завадило юнаку полюбити цю професію. Я з дитинства, коли проходив пожежну частину, мене приваблювали пожежні машини. Ну, тоді вони ще старі були, красиві. Ну, мене дуже це приваблювало, і якось так за цим все закрутилось, завертілось, що мені це дуже сильно подобалось, і ось недавно, років декілька назад, я цим дуже сильно почав захоплюватись. Побачивши колись пожежну машину, Арсен почав буквально переслідувати вогнеборців. Він спостерігав за кожним загоранням неподалік дому, засипав пожежників запитаннями. А згодом вирішив назбирати кошти і придбати собі справжній бойовий одяг. І став самостійно проводити заняття. Ось тут я облаштував собі пожежний куточок, маю свою форму. Сам на неї заробив, купив все обладнання. Маю також пожежні рукави 25-го діаметру і для початку первинного гасіння маю 19-ті рукави. Це коли невелика пожежа. Штани пожежні, не пам'ятаю якої фірми. Курточка німецька. Ремінь. Пожежний ремінь з карабіном та цукерою. Наполегливість Арсена не залишила байдужими рятувальників управління ДСНС Ужгорода. Тому як тільки хлопчик знову завітав до них, вони з кожної можливості ділилися цінним досвідом непростої справи. Дізнались ми про те, що у нас є майбутній рятувальник, майбутній герой без зброї нещодавно, але тішимося цим, що є хлопчик, якому 17 років, але він вже декілька років прям хворіє пожежно-рятувальною справою. Виявилось, що він декілька років тому побачив пожежну машину і був очевидцем пожежі, не міг залишитися осторонь, не міг просто так це спостерігати, тож намагався допомагати нашим хлопцям. Звичайно ж, він підліток, то ми не можемо його застосовувати під час пожеж, тому вирішили запросити його в пожежну частину. Ну і він так почав фанатіти від цього всього, що почав у нас приходити дуже часто. Арсен захопив своїм хобі усіх дітей з його двору. Коли видається вільна годинка, майбутній рятувальник навчає своїх друзів правил пожежної безпеки та гасінню пожежу. Я зі своїм другом Арсеном вже працюю пару місяців. Я йому допомагаю з пожарами, допомагаю йому тушити пожар. Він мені завжди дзвонить, каже то і то. Каже. Дуже подобається. Він робив суботник, коли він запалив там сміття, а потім ми всі діти тушили вогнегасниками, і це дуже запам'яталося, дуже класно було. Мама майбутнього рятувальника розповідає, спочатку на його захоплення реагувала негативно. Але потім зрозуміла, що це справа, якою він живе. Його зацікавила спочатку система поливу. Він купував шланги, ремонтував у селі дідусеві всю систему, далі вже сусідам там вже. І отут почав якось теж купувати оновлення системи цими шлангами. Згодом це якось більше почало поглиблюватися, він вже почав цікавитися специфічними цими наконечниками на ті шланги, і вже якось пояснювати, що от яка важлива місія пожежників. Далі підключився до сайту, офіційного вже сайту Служби безпеки, і прослідковував всі новини звідти. Ну. Зараз Арсен буквально за півкроку до своєї мрії, адже скоро їде у словацьке місто Зволен, де вчитиметься на пожежника в місцевому університеті. Тож до навчання хлопець приступить підготовленим і з відпрацьованими навичками. Бажаємо успіхів майбутньому рятувальнику!